Вітаю! Я Богдана Лясківська і це мобільний репортер. Найексклюзивніші події Вінниці. Усе, що сталося у місті. І ви хотіли цим поділитись, ми показуємо. Сьогодні у випуску. Як тренуються вінничани, коли закриті усі спортзали? Чому діти з льодяників перейшли на вікна? Та покажемо чоловіка, якому так і не вдалося стати регулювальником. Іноді дуже важко зрозуміти, коли ж приходить час для того, аби вже нарешті можна було розпрощатись із минулим. Назавжди. Особливо, якщо це мова йде про новорічну ялинку. Так як погода подавала нам сумнівні знаки, постійно збивала з пантелику снігом. Так бідолаги й дотягнули майже до середини весни. Краще пізно, аніж ніколи. Новий рік закінчився, ну свято продовжується. Будемо украшати ялиночку. Той випадок, коли у місті закрили усі спортзали, а ти не можеш жити без вправ та фізичного навантаження. І душа рветься до улюбленого заняття. Не втримався і просто посеред вулиці почав тренувати м'язи. І навіть дощова погода не стала на заваді. Справжньому спортсмену нічого не заважає. Кохання з першого погляду, коли побачила хлопця з іншої сторони вулиці і так на нього задивилась, що його чарівність збила на повал. Приклад того, чому обов'язково варто дивитись, куди йдеш, або часом земля не втекла з-під ніг. Так можна і без зубів залишитись, тому будьте уважнішими, леді. Робочі будні вінницьких шопоголіків. Робити покупки – це, виявляється, зовсім нелегка річ. Там потрібно мати залізну хватку і витривалість. Ейфорії цього процесу люди аж забули про пандемію і про те, що необхідно дотримувати соціальної дистанції. Хіба що там в подарунок ще додають захисні маски. Карантин карантином, а весь це нове треба. О, як ломанулись всі. Давайте, давайте, не хватит же свечей. Боже, даже охрана приехала. Ще попейте друг друга. А тим часом у Чернівцях місцеві продають овочі та квіти просто на капоті раритетного лімузину. Оце вам люксовий сегмент продажів із шиком. Жителям міста така ідея дуже сподобалась. В коментарях підкреслили, що це додає антуражу. Ось вам приклад, чим займаються водії лімузинів, коли через пандемію зменшилась кількість весіль. Настав період підготовки до городнього сезону, і як завжди знайшлось безліч тих, хто вирішив розправитись із сухою рослинністю за допомогою вогню. Та хочу нагадати вам, що за такими підпалами можуть слідувати і штрафи. Тому раджу усім уникнути таких дій. Або ж якщо ви помітили когось, хто спалює траву, повідомляйте в поліцію. Ситуація, коли батьки заборонили їсти солодке, а ти так мрієш про солоденького льодяника. Трішки переплутав або ж вирішив, що скло також може бути смачненьким. Здається, у порівнянні із брудним вікном від цукерочки користі було б набагато менше. До того ж, під час пандемії це може бути іще й небезпечним для здоров'я. Доставка 21-го століття із усіма зручностями. Доставлять будь-що, будь-куди. От тільки не факт, що товар до вас дійде у належному стані. Або ще є припущення, що це той самий випадок, коли сам не гам і іншому не дам. Забрала в колишнього телевізор, але не розрахувала, як його будеш нести. Тепер ніхто вже не зможе переглянути фільми.
А отут випадок, коли ти все життя мріяв бути байкером. Але, на жаль, вистачило коштів лише на велосипед. І тепер доводиться виходити із становища. Але ж наші люди не здаються на шляху до мрії. І доки не отримав більш потужного залізного коня, тренується на тому, що має, головне – ентузіазм. А цей чолов'яга, вочевидь, мріяв про професію регулювальника. Але натомість вийшло так, що про напої із градусом мріяв набагато більше, що і стало головною перешкодою. Так іноді хочеться відчути себе у цій ролі, що цей мрійник виходить на дороги і намагається таки хоч трошки допомогти транспорту правильно рухатись. Хоча насправді лише більше шкодить. Показує, проїжджай, проїжджай. Цікавий чоловік. Походу, сьогодні буде ДТП. Ще більше цікавого про наше місто ви можете переглянути на сайті телеканалу «Віта». Ну, а це були всі відео від наших мобільних репортерів. Якщо бажаєте, аби саме ваше відео потрапило до нашої програми, слідкуйте за подіями навколо вас та фіксуйте на мобільні пристрої. Усі найцікавіші відео із хештегом «Вінниця репортер» покажемо. Па-па!